Вітаю вас! Письменниця, член Національної спілки письменників України, авторка художніх та наукових книг, критик, літературознавець, викладач Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, лауреат премії імені Івана Франка. Це все про сьогоднішню гостю передачі «Літературна світлиця» Ольгу Деркачову. Рада з вами познайомитися. Доброго дня, пані Світлано, доброго дня, шановні телеглядачі. Ваші книжки «Синдром пісніжника», «За лондонським часом» – це та базова література для знайомства з вами. Я особисто прочитала ваші книги. Скажу, для мене відкриття вас як письменниці було трошки таким культурним шоком. Скажіть, будь ласка, Олю, чи ви не боїтеся так відверто писати? Чи нема у вас якихось перестороги? І яка публіка ваша, тобто та, яка сприймає ваші твори, не звинувачуючи ні в чому? Дякую за таке гарне питання. Ну, коли мене взагалі питають, якщо от починати читати тебе, з чого ти радиш починати, я не можу сказати, тому що, скажімо, три книги, які вийшли, вони є різні. І це залежить від психотипу. Комусь краще йде «Синдром підсніжника», комусь «Крамниця щастя», а комусь «За лондонським часом». Ну, щодо тем, власне, я не пам'ятаю, чи це був Євген Баран, чи Степан Процюк, коли, власне, я починала друкуватися, вони питали, чи не хочу я взяти псевдонім, тому що теми відверті, пишу я відверто, чи не боюся я якогось осуду, на що я сказала, що ні, навіть якщо буде осуд, я до цього готова. Це мої слова, це я їх написала, і тому я не хочу ховатися за псевдо, я хочу відповідати за те, що я написала. Ну, якщо брати «Синдром підсніжника», це фактично мій літературний дебют. І знаєте, от в малої дитини є таке, що не подобається дорослим, коли дитина називає все, що бачить. Називає все, що бачить, говорить все, що думає. Ну, нам, дорослим, це не завжди приємно, тому що дітей немає внутрішньої цензури. І от в мене теж не було такої цензури, ну, скажімо, на що в мене є внутрішня цензура завжди, це вживання ненормативної лексики. Я не хочу, щоб мої герої вживали такі слова. В українській мові є достатньо засобів, щоб, скажімо, компенсувати брак цієї нецензурщини. Це, власне, це те, що таке для мене, скажімо, є своєрідним табу в літературі. А решта, я казала, що решта – це і все природньо, і чому, якщо вони є в житті, чому про це не писати. І, власне, когось це почало дратувати, що я називаю речі своїми іменами. Хтось мовчав. Щодо аудиторії, я чомусь була переконана, от я не знаю чому, що моя проза має сподобатись домогосподаркам. От саме домогосподаркам, я не знаю чому, але я якось так уявляла, що от жінка хоче відпочити, скажімо, від тих всяких обов'язків. Тобто я уявляла, що моя проза – це буде для них як втеча свого роду. Я вірила в порятунок, що я можу когось порятувати своїм словом. Виявилося, що ні, чомусь, власне, цю категорію жінок часто моя проза дратує. Важко сказати, на диво я здавалася, що моя проза сподобалась чоловікам. Хоча в мене не завжди чоловіки, скажімо, виступають як позитивні персонажі, але чоловікам сподобалося, дехто навіть жартує, що мої оповідання можна використати як посібник, як, тобто з'ясувати нарешті, тобто це крок для з'ясування, чого ж все ж таки зрештою хоче жінка. Тобто тут є різне, читає молодь, читають і люди старшого віку, чула, що і вже такі доволі похилого віку десь. Комусь подобається, когось дратує, зрештою це все нормально. Найгірше, що може бути для письменника, це байдужість. І тому, коли, скажімо, критика дуже неоднозначно сприйняла синдром підсніжника, дехто навіть вороже сприйняв, я спочатку перелякалась, а потім подумала, ну це ж краще, ніж мовчанка. Тому що для письменника, коли про нього мовчать, от це найгірше. А коли говорять, добре, що говорять, значить, він зміг щось таке зачепити в людині, що змусило її говорити. Я, наприклад, можу пояснити, чому ваші твори не сприйнялися домогосподарками. Тому що ваші твори заставляють думати. Це я, от, наприклад, читала «За лондонським часом», ця збірка мені більше імпонувала, ніж «Синдром підсніжника», але це чисто суб'єктивне оціночне судження. Так от я хочу сказати, що не можна залишитися байдужою після жодного прочитання вашого оповідання. Тому що це такі твори, які заставляють замислитися. І, власне, в попередній відповіді ви ж сказали, що людина хоче використати ваш твір як... Так, як посібник. Як посібник, тому що це спонукає до якогось кроку, отже, треба думати.
Так, ну, власне, я хочу, щоб література була інтелектуальною, має бути. І тому навіть коли, скажімо, я писала любовний роман «Крамниця щастя», в мене там не лише солодкава історія кохання, а ця історія в контексті багатьох життєвих проблем, як воно є, скажімо, є проблема вічного жіночого схуднення, тому що всі жінки, скільки є, ну, більшість, скажімо, марять схудненнями, дієтами. Є, скажімо, проблема, коли одна дівчинка, фактично сидячи на дієті, перестає їсти і помирає. І, власне, що в цій смерті винна не лише вона, а й винні всі подруги, які спостерігали, як вона нічого не їсть і захоплювалися. В цій «Крамниці щастя» є, скажімо, і історія того, як молоді люди намагаються знайти себе в житті і десь їм доводиться поступатися якимись принципами заради щастя ближнього. Тобто мені подобається, коли в літературі є все. Тобто, що з одного боку вона читабельна, що був сюжет цікавий, але щоб, ну, коли ти прочитав, це не виходило таке, як закофтування, а щоб в тебе лишився запах слова. Це ще Хвильовий говорив, що найважливіше – це запах слова. От мені в книзі запах слова, він є найціннішим. І навіть якщо сюжет, скажімо, не дуже, але якщо я вийшла з відчуттям, що в мене є смак цього слова, відчуття, скажімо, навіть на пальцях, коли тримаєш книгу, то це вже плюс для книги, для будь-якої. До речі, книга, про яку ви говорили, «Крамниця щастя», вона є більш читабельною, ніж «Синдром підсніжника» і «За лондонським часом». А чи не казали вам літературні критики, що ви діаметрально протилежні вже у цій книзі, ніж у своїх перших двох? Деякі критики, ні, в принципі, казали, що це інше. Можливо, тут мені якось хотілося і довести, що так, я можу писати відкрито, я можу писати еротичні речі, але я можу писати і речі цнотливі. І, власне, фактично, і в тому випадку не важливо, що. Важливо, що це є люди, і щоб люди залишалися людьми. Було кілька обурливих листів від читачів, коли вони придбали «Крамницю щастя», написали мені в соцмережі, що вони десь, ну, не те, що вони розчаровані тим, що з'явився такий твір, що вони до мене звикли до оповідань, що от воно їм імпонує, а тут от ця «Крамниця щастя», ну, фактично, одна з читачок навіть звинувачувала мене в такій якійсь зраді. На що я сказала, що все ж таки мені хочеться охопити якомога більше коло читачів, ну і такі, як компенсація, я й надіслала кілька своїх оповідань електронкою, власне. Тобто я намагаюся пояснити, що письменник, він має бути різним, це нормально, комусь хтось буде читати «Крамницю щастя» і не буде сприймати мене як автора малої прози. А хтось навпаки, тобто згодом має вийти, ось-ось вже має вийти книга прози малої, і тому, хто любить саме мене як прозаїка-новеліста, запрошую до книгар незабаром придбати цю книгу «Гуртівня штучних квітів». Пані Олю, говоримо далі про «Крамницю щастя». Це історія реальна, ви бачили її своїми очима, чи просто запозичили сюжет з одної історії, другої, третьої? Ну, хто вчився зараз, я, напевно, більше до жінок звертаюся, до дівчат, хто вчився на таких жіночих факультетах, як філологічний, скажімо, педагогічний, де, власне, море дівчат і відсутність хлопців, то фактично об'єктами кохання часто стають викладачі. І це, в принципі, нормально. Чому? Тому що в школі ми все ж таки звикли до вчителів жінок. Ось, і тут дівчинка, скажімо, зі школи опиняється за університетською лавою, тут приходить викладач, молодий, гарний, розумний, ще й говорить розумні речі, ну, як можна було не закохатися. І, власне, у нас так само там півпотоку були захоплені від одного викладача, півпотоку від іншого. Тобто це, мені здається, що взагалі от таку закоханість викладача переживають більшість студенток, особливо розумних, тому що, як правило, розумні дівчатка десь в класі комплексують через свій розум, не завжди їх сприймають, скажімо, не завжди беруть в свій гурт інші однокласники. І тому, коли вони бачать, що бути розумним, це, ну, не те, що не соромно і не страшно, це навіть дуже гарно, це дуже престижно. Ясно, що є десь якась симпатія, є закоханість. Зрозуміло, що десь якісь історії десь переростають у шлюб. Ну, щодо, я не спостерігала, тобто це не є історія моя, це не є історія моїх, когось з моїх одногрупниць. Це, власне, з одного боку, це вигадана історія, але цілком реальна, тому що є чимало таких шлюбів, коли, скажімо, викладачі одружуються зі студентами. Тобто це є нормально, це є життя. Тобто, з одного боку, я начебто і придумала сюжет, але з іншого боку,
нічого такого вигаданого, фантастичного, нереального тут немає. І студентський гуртожиток, що цікаво, дівчатка мої студентки читають зараз і кажуть, у нас те саме. Тобто, що за стільки років, коли я жила в гуртожитку, десь я ґрунтувалася, опиралася на свої спогади. І вони тепер, то мало що змінилося, можливо тому, що люди загалом міняють одяг, міняють зачіски, міняють телефони, але внутрішній світ людини, він є більш статичним, сталим. І, скажімо, коли я звернулася до своїх дівчат, кажу, дівчатка, от якби любовний роман, про що він має бути? І вони мені хором, буквально так, цілим потоком закричали про кохання викладача і студентки. Вони не казали про кохання футболіста і студентки, про кохання мільйонера і студентки, бізнесмена, президента. Тобто те, що є біля них і те, що вони собі уявляють як романтичне, тобто наша молодь, як би ми на неї не нарікали, вона теж хоче кохання, вона хоче справжності, вона хоче романтики в стосунках. Тобто світ загалом міняється, але наше ставлення до людей, до почуттів, воно лишається сталим. Коли у звичайній школі з'являється новий трудовик або фізкультурник, це так, перевертання світу. Так. Коли в інституті, там університеті, одним словом, у закладі вищої акредитації з'являється викладач, це теж світ так, іде обертом. Але я ще хотіла повернутися до крамниці щастя. Там ще є один психологізм і драматизм у тому, що дівчинка-сирота закохується у викладача, а це завжди тягне за собою дуже таку відповідальність, тому що дівчатка-сироти, вони позбавлені батьківської опіки і піклування, вони завжди тягнуться до чоловіків для того, щоб мати захисника. І до старших чоловіків, як до батька, тобто тут і цей момент є. Вони тягнуться не лише як до об'єкта кохання, але вони бачать десь підсвідомо, можливо, і батька в цих чоловіках, тому старші. Ну і тому ви тут використали такий суто педагогічний підхід до цієї справи. Так, хоча дехто мені каже, що так не могло бути, що він не розуміє в мене довго, чи він любить, чи ні. Та що я завжди відповідаю, тут, власне, не розуміння, а страх, тому що, скажімо, мій головний герой розуміє, що це відповідальність. Що це не та дівчина, з якою можна погратися і кинути, це серйозно, це відповідально. І завжди, коли людина має здійснити якийсь відповідальний крок, вона боїться, вона 100 разів зважує, ну і десь, можливо, завуальовується в якесь нерозуміння, десь недосказаність, недомовленість. Але добре, що все вирішується добре в моєму романі. У ваших книгах «Синдром підсніжника» і «За лондонським часом» героїні здебільшого щасливо-нещасні. На вашу думку, в чому полягає щастя? Яка його суть? Суть щастя в цінуванні миттєвостей хороших. От, ну, наприклад, я йшла до вас, був дощ. Воно ніби неприємно, бридко, я не люблю такий ранньовесняний дощ, він тисне на мене. Але, ну, в мене ж була парасоль, у мене була яскраво небесного кольору парасолі. І я йшла під цією парасолі, і воно якось так веселіше, зрештою. Я ж могла і без парасолі йти, я б нагадувала нещасну мишу, правда? А так я під парасолою, тобто це вже є якийсь елемент радості. Треба не боятися радіти. Скажімо, от, коли важко працюєш, а потім в кінці робочого дня тобі хтось зробить чай. Це ж теж радість, це щастя. Коли ти виходиш з дому, йдеш на роботу, а над тобою сонечко сяє, це теж щастя. Коли, скажімо, навіть тебе тішать, коли твої близькі, твої друзі, в них є якісь успіхи, це теж радість, це теж щастя. Тобто, мені здається, що, ну, немає такого глобального щастя. Є щасливі миттєвості, і от та людина, яка їх вміє накопичувати, вона щаслива. А та, яка сидить, і хай ті щасливі миттєвості проходять повз мене, бо я чекаю великого глобального щастя, ці люди ніколи не будуть щасливими. І, скажімо, є багато таких випадків, що ми дивимося на людину, і нам здається, що вона глибоко нещаслива, але насправді воно може бути не так. Тому що її сприйняття світу, її ставлення до людей, воно може компенсувати, скажімо, якісь матеріальні труднощі, воно може компенсувати брак здоров'я, брак якогось статусу життєвого. Взагалі статус матеріальний, воно потрібне, але це все дуже-дуже відносне і воно щастя не дає. Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях письменниця Ольга Деркачова. Говоримо про її творчість, літературні плани на майбутнє та нові проекти. Пані Олю, я знаю, що ви займаєтеся також дитячою літературною студією. Розкажіть про цей пласт роботи. Ну, дитяче, це складно сказати, але все-таки мої студентки – це мої діти, тому можна сказати, що це дитяче, хоча більше це йде студентська студія, це літературна студія у нас «Пензлик». Власне, чому «Пензлик»? Тому що на одному з перших занять ми говорили про те, що особливість тієї літератури – говорити про звичайні речі незвичайно.
І студенти отримали завдання придумати історію про пензлик, але так, щоб пензлик заговорив. В когось вийшло, в когось не вийшло, але з такої легкої подачі руки у нас вийшло, що є пензлик. У нас вийшло два альманахи студентської творчості пензлик. Ну, десь зараз, можливо, ми більше спілкуємося онлайн через соцмережі. У нас є, скажімо, група ВКонтакте, де кожен бажаючий може вивісити свій текст. Приходять діти різні, не обов'язково, щоб вони писали. От є люди, які просто отримують задоволення від того, що вони приходять, вони щось послухають, вони здобудуть якийсь новий досвід. Тобто є за 6 років існування пензлика були різні слухачі, до речі, не лише з нашого Прикарпатського університету педагогічного інституту. Бувало таке, що і з інших закладів до нас забігали, заходили, були таке, що і старшокласники. Власне, що я вважаю принциповим, коли молода людина починає писати, треба її підтримати. Звісно, це не означає, що треба, щоб вона бігом друкувалася. Ну, мені здається, що взагалі з друком не варто поспішати. Так, це встигнеться завжди. Власне, підтримати в тому, що те, що вона пише, це є добре. Тому що іноді, взагалі, для світу, для спільноти видається, що це таке химерне, от людина пише. Тобто ми всі тішимося, коли маленька дитинка складає віршики, так, і на дні народжені, стає на табуретку і розказує свій віршик побажання. А потім з цих дівчаток, хлопчиків можуть вирости письменників, коли, скажімо, людина в 16, 17, 18 років пише, це десь, можливо, батьків і лякає, і знайомих. От, власне, мета таких, напевно, студій – показати, не перше, те, що ті, хто пишуть, вони нормальні. Можливо, вони найнормальніші і більш нормальні за тих, хто не пише. Тобто те, що вони роблять, це добре, тому що, скажімо, вони могли би цей час витратити не на літературу, а на щось набагато гірше. Тобто найперше – це підтримка і десь, можливо, порада, щось в творі змінити, десь якась підказка щодо сюжету. Ну, скажімо, у нас є такі свого роду завдання домашні. Так, ми писали страшилки, наприклад. От, а як виглядає страшилка, звідки ми це? Ми запалили свічки у нас в педінституті, вимкнули світло, це було ввечері, ми при свічках сиділи і читали. Тобто, щоб цю таку атмосферу страху уявити. Коли щось там почало в коридорі шурудіти за закритими дверима, то воно було так трохи моторошно. Також ми пробували, скажімо, пробуємо спостерігати. От ми вийшли, сіли на лавочку, скажімо, напроти іноземних студентів і просто за ними спостерігали, от як вони сидять, як вони дивляться на світ, як вони дивляться на нас, тобто десь якось свого роду уявити історію тих людей. І, тобто у нас є різна робота, ну і плюс я завжди говорю, що письменник повинен читати. Письменник повинен читати, письменник повинен мати елементарні знання з теорії літератури. Чомусь зараз у нас це вважається, що цього не треба, але ну, музикант він ніколи не сяде за фортепіано, не знаючи музичної грамоти. Так само письменник, інтуїція, талант – це все прекрасно, але це десь треба підсилювати навчанням, тому ми і вчимо якісь основи теорії літератури, ну, які, я вважаю, майбутньому письменнику потрібно знати. Звісно, що не всі з тих, хто відвідує студії, стануть письменниками, але я думаю, що вони, тому що, як правило, вони закінчують університет, в них робота, чоловіки, діти, тобто якось не до літератури, ніби з одного боку. Але я думаю, що ці люди, вони вже ніколи не будуть ставитися зневажливо до письменника, до книги, і, можливо, навіть якщо десь згодом вони будуть мати можливість підтримати письменника-початківця, дати гроші на книгу, десь допомогти в організації презентації, вони ніколи не відмовлять. Тобто, тому що ставлення до літератури, шанобливо, вони завжди будуть пам'ятати, як було їм. Тобто, хай не будуть письменниками, але хай будуть підтримкою нашій українській літературі, це вже добре. Я бачу, у вас є на столі ваш твір. Напевно, ви хотіли би нашим глядачам прочитати його уривок. Так, можливо, тому що ми з вами говоримо про те, що пишеться, як, але я вважаю, що повинен звучати текст, а вже читачі самі вирішать, читати їм це чи ні. Це буде уривок з оповідання «Ведмежатко». Що ж, це мусило колись трапитися. Я валявся серед інших старих речей. Викиданню завжди передує непотрібність. А що потім? Смерть, як у людей? Я валявся під дощем. Небо чорніло угорі. Тіло просякле дощовою водою, нестерпно нило. Цей дощ. Він ще міцніше притискав мене до землі і не давав ніякої можливості, не давав жодних шансів, жодних натяків на те, що я зможу піднятися з цієї землі. А в очі світив ліхтар. Він теж стояв під дощовим небом, але на нього дощ не діяв. Ліхтар не прогинався під дощем.
не падав на землю, цей дощ. Добре, коли ти можеш не прогинатися під ним. А я? Я занадто м'який і плюшевий для непрогинання під дощовою водою. Вона, як і всі ми, з'явилася нізвідки. Стояла під ліхтарем і дивилася на мене. Мокра. Вона теж мала здатність не прогинатися під дощем, тільки плечі зігнуті і трошки схилена голова, так, наче вона намагалася захистити своє серце від дощових крапель. Вона дивилася на мене, на те, як в моє тіло врізаються сотні краплин. Тебе також викинули під дощ. Присіла біля мене, простягнула руку і погладила. Мене безліч разів обнімали, цілували, притискали, але ніколи не гладили. У неї були холодні і мокрі пальці. І аж тепер я помітив, що вона тремтить. Вона сіла на мокру землю. Що ж, невже її дощ пригнув до землі? А вона сиділа, дивилася на мене і плакала. Люди мають таку цікаву здатність плакати. До якогось періоду з ними все гаразд, а потім вночі тулять раптом тебе до себе і плачуть. Вони не розуміють, що на їхніх щоках сльози висихають швидко. А для мене? Вони проникають усередину мене, і треба дуже багато часу, аби вони висохли. Кілька її сльозин впало на мене. Зараз це було до речі, оскільки її сльози були гарячими і гріли мене, як гарячий душ, в якому мене неодноразово купали. Врешті витерла очі і сказала: «Йдемо додому». Підняла мене за лапи і притулила до себе. Ось такий уривок. Я думаю, це буде спонукою читачам, які люблять вас як автора, прочитати ваш новий твір. Якщо брати географію больових точок вашої нової книжки, на чому акцентуєте увагу? Знаєте, я не знаю, що вийде перше, скажімо так, тому що вже є в типографії, ось-ось має завершитися друк збірки оповідань «Гуртівня штучних квітів». Тут буде еротика, буде психологізм, буде надрив, будуть істерики, буде щастя. Тобто буде весь спектр людських переживань, як хороших, так і сумних, можливо, трагічних. Також нещодавно я завершила роботу над підлітковим романом, можливо, він вийде першим. Тут вже дещо інших, так, теж емоції, переживання, але вже підлітків, конфлікти дітей і батьків. До речі, я зрештою зрозуміла, чому для підлітків не є так багато літератури, для підлітків це такий вік, для нього дуже страшно писати. І завжди от говорять, що діти, вони є делікатні, тонкі, так, але підлітки, з підлітками це було таке, коли я писала цей твір, таке враження, що ходиш мінним полем. Тому що з одного боку з ними вже не будеш гратися, як з дітьми, але з іншого боку ти ще не маєш права якісь відкривати їм табуйовані теми, вони мають до цього дійти самі, дійти життям, а не книгою. Тому оце було, напевно, найскладніше. Ну, але вже як воно буде, вже сприйме, вже, скажімо, читацька аудиторія. Єдине, що ну, цей підлітковий роман, перевірений моїм сином, власне, на читабельній. Син сказав, що так, читабельний. Єдине, що йому не сподобалось, що головна героїня – дівчинка. Він каже, знов ці дівчата всюди, мали би бути хлопчики. Ну, вимагає від мене продовження, щоб був головний герой хлопчик. Як буде, побачимо. Якось Василько Карпюк сказав, що мова – це точна наука. Ну, я здивувалася, але коли побачила вашу книгу «Світ у тексті», а там параболи, а там графіки, я налякалася, що я ще не все, виявляється, знаю про мову. То питаю вас як кваліфікованого спеціаліста, мова – це точна наука? Точно. Хоча я за фахом є літератор більше, і я, власне, досліджую літературу, але так, мова – точна наука, але я кажу, є щось в тому, коли, скажімо, літератор викладає мову. Тому що літератор може її оживити. Це й володіння художніми текстами. Тому що, з іншого боку, мова, вона з одного боку так, це суха наука, є правила, але з іншого боку це все можна підтвердити текстами. А тексти живі, і тоді мова грає по-іншому, і мова стає, власне, живою. Але так, мають рацію ті, хто говорять, що мова – це як математика. Навіть незважаючи на винятки, виняток теж є правилом. Тобто так, це щось більш точніше. Література, вона більш суб'єктивна, вона є більш вільніша. Тобто в літературі ти собі можеш дозволити більше, ніж, скажімо, в мові. От коли ви писали книгу «Світ у тексті», це науковий посібник. Над чим вам було особливо цікаво працювати і що для вас було відкриттям?
Я люблю досліджувати поезію взагалі. Можливо, тому що я не пишу віршів, тому я можу на вірші подивитися збоку. З прозою важче, тому що я всередині цієї прози. Було, власне, цікаво те, що я страшенно люблю літературну семіотику, тобто уявлення про текст як знак, уявлення про те, що всі ми живемо в світі знаків. От я цю знакову теорію, я її полюбляю. Десь я мала шанс більше в неї заглибитися. Десь я мала шанс більше структурувати, можливо, десь розчленувати цей художній текст поетичний. З ним треба бути дуже обережним, тому що не обов'язково, коли ти розкладеш його на структурні одиниці і потім складеш докупи, вийде те саме, що було на початку. А має вийти, тобто це є важливо. Також, скажімо, було відкриттям, десь відкриттям своїм рідним лірика УПА. Інакше я подивилася на соцреалістичну лірику. Ми звикли її сприймати, власне, тільки зараз як негативно. Десь хотілося подивитися плюси, десь хотілося пояснити, чому вона була саме такою, чому вона не була інакшою. Ну, звісно, сучасна лірика. Тут було і просто, і складно, і легко, і нестерпно, тому що багатьох з цих поетів я знаю особисто. І от з одного боку ти знаєш людину, а ти пишеш про нього як про поета. Це теж був дуже цікавий досвід, але я не можу сказати, що було писати важко. Було важко так, тому що це треба огром літератури перерити, це треба багато читати. Але я люблю це. І я отримувала так само, як я отримую насолоду від писання художніх творів, так само я отримувала насолоду від писання наукової монографії. Це теж радість і це теж мить щастя. На завершення передачі розкажіть, будь ласка, ще про реалізацію такого проєкту, як «Трибуна для думаючих». Як проходять ваші зустрічі і з чим там можна познайомитися? І взагалі, чи вдалося вам об'єднати людей у таку, ну, якусь філософську течію? Ну, власне, тут можна більше говорити фактично так, можна назвати «Трибуна для думаючих», можна фактично це як мистецько-філософський клуб, а власне «Вершини», тут, в якому я беру участь. Я є співорганізатор, але я беру участь. Власне, там збираються люди, яким, ну, хтось дивиться телевізор, хтось п'є пиво, а хтось хоче знайти достойну компанію, поговорити про якісь серйозні речі. І збираються люди думаючі, ми обираємо тему, скажімо, це була тема до Дня Злуки Зунер, а що після? Чому у нас перемоги завжди супроводжуються поразками? Що це є? Ментальне. От що, чому в українців так? Виступають психологи, виступають історики, виступають літератори. Тобто ми намагаємося вибрати проблему, скажімо, проблема Голодомор теж. І фахівці різних галузей, тобто намагаються подати своє бачення. Це теж дуже цікаво і дуже потрібно для думаючих людей, щоб вони не почувалися самотніми в цьому світі. Я не погоджуся з тими, хто каже, що світ наш став дріб'язковим, світ наш став тупішим, світ наш став меркантильнішим. Ні. Є люди, які роблять щось інше, і їх є чимало, повірте. Але просто це залежить вже від того, в якому ти середовищі крутишся. Але треба не боятися вириватися з свого середовища, так як ми щодня виходимо з квартири, з хати, в світ. Так, треба не боятися свого середовища вийти і спробувати щось інше. Скажіть, будь ласка, чи ви як літератор із своїм творчим середовищем реагуєте на ті події, які відбуваються в Україні? І чи мають ці ваші проекти одноденний характер, чи все ж таки вони до себе привертають увагу в такому загальному розумінні? Знаєте, щодо сьогоднішніх подій, напевно, я більше реагую не як письменниця, а як жінка, як мама і як викладач. Ми зі студентами організовуємо різні акції на підтримку наших військових, на підтримку на Майдані. Ми десь збираємо кошти, десь ми намагаємося долучитися таким чином, десь ми говоримо, десь ми для себе прояснюємо те, що, скажімо, не кожному зрозуміло. Тут мені здається, що це такий час, він поки що ще не потребує літератури, як такої серйозної. Письменники повинні, ну не те, що на деякий час замовчати, а зайнятися іншою справою, згадати, що вони є громадяни України, а тексти будуть шикарні тексти, відгуки на цю подію. Але повинен пройти час, щоб це трошечки вляглось. Тобто, от коли в країні у нас буде все гаразд і мене трохи часу, подивитися, література вибухне шикарними текстами, сильними текстами. І, можливо, ми будемо говорити не лише про відродження нашої нації, нашої держави, а й про нове відродження української літератури. Я в це вірю.
Я ще також чула думку, що вибухне не тільки література, а вибухне творчість усіх людей, які причетні до мистецтва. Так, ну зараз ми можемо бачити чимало текстів, особливо віршів, пісень на майданну тематику. Воно зараз все начебто добре, все актуальне, все важливе. Гірше відсіється часом, найсильніше увійде в історію. Але якщо, скажімо, я мислю як прозаїк, якщо брати прозу, треба, щоб трохи минуло часу. Тобто есеї, замальовки, оповідання, новели – так. Але, скажімо, романи, повісті – це серйозні речі, до них треба підходити не лише з гарячим серцем, а й з холодним розумом. От розум має трошечки охолонути, мають заспокоїтися емоції, і тоді можна сісти і написати. Те саме, мені здається, музика, те саме, мені здається, стосується художників, не лише музикантів, акторів, можливо, режисерів, тому що, я думаю, будуть достойні фільми, будуть достойні романи. Якщо взяти особисто вас, ви також будете в цій темі? Я не знаю. Чесно кажу, не знаю, але якщо я би була в цій темі, мені би хотілося, знову ж таки, більше показати психологічний аспект. Не те, що відбувалося, а те, що переживали люди. У мене має вийти незабаром в «Кур'єрі Кривбасу» оповідання «Власне, піаністка», де відображені десь події Майдану, але вже таємницю відкривати, про що це оповідання, я не буду. Я думаю, що читачі, хто захоче, знайде або в інтернеті журнал «Кур'єр Кривбасу», або в книгарні, або в бібліотеці і про читає. Тому що переказувати оповідання, ще особливо такого змісту, це невдячна справа. Правильно, і не відкривайте таємницю, адже це може стати темою для обговорення у нашій наступній передачі. А наразі я вам дякую за розмову. І дякую вам за розмову. Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Сьогодні я представляла гостю, письменницю Ольгу Деркачову. Бажаю вам всього найкращого і нових приємних знайомств. До зустрічі!